Важливий нюанс, який потрібно знати кожному українцю, який виїжджає за кордон з України, тобто евакуюється від війни в Україні, тому що як повідомляє прикордонна служба України, вже Українські біженці стикаються з такою проблемою, що вони не можуть довести, що вони перетинали державний кордон, і також це впливає на те, що вони не можуть легалізуватися за кордоном. А що ж потрібно робити? Як повідомляє знову ж таки та ж сама прикордонна служба України, що при перетині кордону, тобто при виїзді з України, на українському кордоні потрібно просити в прикордонників, щоб вони проставили спеціальні відмітки в паспорті, щоби ви дійсно перетинали кордон. Тобто, як вони повідомляють, що вони не мають зобов'язання самі ставити ці відмітки, вони можуть це зробити лише на вимогу громадян. Чи це добре, друзі? Пишіть про це в коментарях, чи потрібно, щоб прикордонна служба сама проставляла ці відмітки, чи ви самі повинні у них просити, тому що я, наприклад, сам цього не знав, допоки вони мені цього не повідомили, і також всім іншим громадянам, які на них підписані. Тому вашу думку залишайте в коментарях. Для мене це неправильно, і вони повинні це змінити і повинні самі ставити відмітки українцям, які евакуюються від війни. В Україні, отакі От друзі, новини на сьогодні, такі кумедні новини, тому що для мене це казус, але це є державні органи, і вони завжди все роблять так, що вони праві, а ми ні. Тому слава Україні, героям слава! Підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями, і побачимося вже в наступному випуску.